Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про ситуацію в Білорусі та як це може впливати на Україну. З нами на зв'язку Ігор Ташкевич, аналітик Українського інституту майбутнього. Вітаю вас. Доброго дня. Кожного дня ти практично читаєш повідомлення на кшталт, я зараз процитую телеграм-канал «Білоруський Гаюн», 700-800 російських солдатів перекинули у Вітебськ. За день в Білорусі з Росії пробуло 3 ешелони з технікою військових сил РФ. В Білорусь перекинули ще один ешелон з російською технікою та 100 російських солдатів. Ну, це вже така буденність, з якою ти зіштовхуєшся щодня. Чи ви могли пояснити, що ж насправді відбувається в Білорусі? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про просто накопичення російських військ, треба відмотати від моменту російської мобілізації. Тому що, пам'ятаєте, було декілька зустрічей Лукашенка та Путіна. Росія зацікавлена в тому, щоб білоруська влада все ж таки якомога більше втягнулася у війну проти України. З іншого боку, Лукашенка зміркувань там чи то патріотизму, чи то чого ще, зміркувань власної влади, збереження власної влади. Це єдине, що він любить. А він розуміє, що сьогодні соціологія в Білорусі антивоєнна, причому ідея війни проти України з силами білоруського війська, вона не популярна навіть серед електорального ядра самого Лукашенка. Тому що серед його бази. Саме тому, щоб не створювати додаткових ризиків для власної влади, він спробує підкати. Але от зараз насправді почався процес концентрації російських військ на білоруських полігонах. І тут треба ще згадати одну важливу річ. Склад російської армії. Російська армія станом на початок 2022 року складалася з 1 900 000, з них військовослужбовців 1 100 000. Ну там і це і повітряні сили, і військово-морський флот тощо. І сухопутні сили це близько 600 тисяч. Угу. І тут раптово Путін оголошує мобілізацію. Він призиває додатково 300 тисяч. Навіть якщо ми повіримо, що це лише 300 тисяч. Угу. До сухопутних сил це плюс 50%. Плюс традиційний, звичайно, призов. І тут питання, а чи є в Росії інфраструктура, щоб готувати? Дуже проста кількість полігонів, міст. І те, що ми бачили в телеграм-каналах, саме показує, демонструє те, що такої інфраструктури немає. І на цьому тлі Лукашенко спробує чи то продати, чи то надати, в тому числі білоруські полігони. Будь ласка, тренуйтесь. Для Росії це вигідно також, тому що концентрація російських військ, ну, з одного боку, інфраструктура, а з другого боку, концентрація російських військ на території Білорусі навіть без нападу. Це все одно змушує Україну тримати декілька бригад біля білоруського кордону. Мова йдеться не про батальйони, мова йдеться про бригади, тому що питання дуже важливі напрями потенційних ударів. І, відповідно, давайте так, навіть одна-дві бригади, припустимо, на Волині або Житомирщині, ну або на Київщині. Це не те ж саме, що одна-дві бригади в оперативному резерві, припустимо, під Солідаром. Так, так. Відповідно, ці війська, вони витягуються від фронту. І якщо говорити про кількість російських військ, загальна спроможність білоруських полігонів це приблизно 21-22 тисячі. Скільки вони можуть прийняти? Перша хвиля росіян, вона була десь тисяч в межах 7-9. Але в Білорусі також пройшов осінній призов. Це приблизно 2 тисячі молоді, яка пішла до війська. Відповідно, максимальна інфраструктурна спроможність білоруських полігонів була навіть не 22, там 20 мінус 2, 18. Зараз ці дві вони вже пішли, скажімо так, служити, їм вже не потрібно постійно тягати на полігон. Відповідно, можна загнати додаткові. Станом на сьогодні, ну, в Білорусі десь у межах 10-15 тисяч росіян вони сидять постійно. Ну, це от на полігонах. Це означає, що теоретично вони зможуть збільшити цю чисельність до приблизно 19-20 тисяч. Це означає, от ще біля 5 тисяч можуть перекинути. Звісно, що для України це додаткова небезпека, це означає, що Україна
вдається до певних заходів, щоб збалансувати потенційний ризик. Для Росії це також певною мірою вигідно. Плюс спроби з офіційного Мінська знайти, скажімо так, не те, що альтернативних партнерів, але площадки для діалогу, давайте згадаємо, і спробу влізти в зернову угоду, контакти з Туреччиною, Китай. Для Росії важливо тримати серед інших, ну, певну кількість солдат, хоча просто як сила, яка присутня, яка не дає офіційно Мінську зробити маневр. І є ще одна, і це дуже реальна небезпека, на превеликий жаль, для України, от те, що може відбутися в будь-якої миті. Якщо ми говоримо напад чи не напад, обстріли. Справа в тому, що давайте згадаємо, початок війни дуже багато обстрілів з території Білорусі. Після паузи трьохмісячна. Після серпень місяць, коли білоруські МЗС заговорили про зернову угоду, про те, що Білорусь готова транспортувати зерно в обмін на послаблені частини санкцій. Тільки то почалися консультації на базі Організації Об'єднаних Націй, Лукашенко поїхав до Путіна в Пітер. На територію Білорусі залітають три стратегічні бомбардувальника, запускають ракети. Проходить місяць. Політику, The Observer, інші європейські та американські політичні видання починають говорити про те, що Хіцемін спробує наладити консультації через свій МЗС з європейцями та американцями. Знову зустріч Лукашенка Путіна, знову три бомбардувальника, знову відстрілюється. Це, в принципі, така показова практика на те, щоб зробити з білоруського режиму, ну, такого руку не потискаємо. Тому що Путін також вчив історію. Він чудово знає, що таке маневр Маннергейма 44-го року, коли Фінляндія, ну, змінила, скажімо так, союзників у Другій світовій війні. І він цього боїться щодо Білорусі, тому що поразка в Україні плюс відскок в Білорусі, ну і що залишиться від руського міра? Ось, і тому він хоче зробити Лукашенка і так токсичний, тому що, ну, хоча б тому, що він диктатор, тому що він репресує власний народ, він і так токсичний для більшості європейських політиків, але Путін хоче його зробити токсичним і на Заході, і на Сході, щоб окрім нього з Лукашенком ніхто не говорив. І в такому разі, ну, в принципі, це означає, що у тебе країна буде в кишені, якщо не зміниться влада. Тому, на превеликий жаль, з точки зору офіційного Мінська, вони відчувають небезпеку від того, що накопичуються російські війська. Вони будуть спробувати налагоджувати контакти, йти на певні контакти. Але як тільки то це буде просуватися до практичного вирішення, не з точки зору там досягнення якихось військових завдань, там реалізації якихось завдань, але обстріли в такому разі, на жаль, будуть. Тому що це логіка Путіна зробити свого союзника токсичним для всіх інших. Що може бути відправною точкою, щоб Путін таки переконав Лукашенка, аби той віддав свої війська воювати на території України? Ну, зараз у Путіна ситуація значно гірша, ніж була на початку року. Угу. Тому що якщо ми говоримо про фінансову ситуацію, то фінансова ситуація, ну, скажімо так, порівняно з прогнозами падіння економіки, вона значно краща. Якщо ми говоримо про баланс зовнішньої торгівлі, то сальдо додатне, сальдо в плюсах і сальдо рекордне за останні 15 років. Тобто ж рекордний прибуток від зовнішньої торгівлі. Якщо ми говоримо про зовнішні борги, то є технічний дефолт, або можна назвати політичний дефолт, це відмова сплачувати борги, кредити Європейському банку реконструкції та розвитку та Світовому банку, але всі інші боргові зобов'язання, вони в принципі виконуються. Угу. А ось. І обсяг виплат, він менший, ніж профіцит зовнішньої торгівлі цього року. Це означає, що на наступний рік гроші на виплати є. Ну, якщо дуже-дуже спростити, скажімо так, якщо примітивно, тому що зрозуміло, що йде прибуток, там податкове, скажімо так, податки тощо. Питання, ну і плюс зацікавлення самої Російської Федерації. Тому що санкції, вони призвели до того, що у Росії дуже міцний дефіцит технологічної продукції. Тут не лише електроніка, багато що. І як не парадоксально, але з точки зору технологічного розвитку, білоруська економіка, вона значно більш розвинена, ніж російська. Якщо ми беремо
припустимо, Гарвардський атлас складнощів економіки, або те, що робить Масачусетський технологічний, по аналогічній схемі, то Білорусі вони розміщають за рівнем технологічної розвиненості економіки у їх рейтингу, там на всі держави світу, між 31-м та 35-м місцем, а Росія між 55-м та 60-м. Відповідно, нехай не в таких обсягах, які потрібні Росії, але Білорусь може запропонувати певні товари. Як військового, так і цивільного призначення. І тут з одного боку ринки, з другого боку для Росії потрібно наращування саме тих номенклатурних позицій, які потрібні для оборонки. Угу. Але в оборонку білоруську війшли партнери китайці та турки. Не все, що виробляється білоруським ВПК, доступно для Російської Федерації. Не все вони можуть купити, тому що є позиція Анкари та Пекін. І тут вже Путін виступає в ролі того, хто просить. Як не парадоксально. І це відчув Лукашенко. От у восені цього року Лукашенко це відчув. Тому з точки зору економічного тиску ситуація, ну скажімо так, у білоруської влади краще. З точки зору політичної ізоляції ситуація гірша. Тому що кожен місяць він додає політичну ізоляцію. З точки зору соціології і несприйняття суспільством ідеї війни, то ситуація для Лукашенка гірша. Але ситуація з точки зору маневрування і не вступу у війну, вона краща. Тому що населення реально проти війни. Угу. На чим можна підчепити Лукашенку? Це залякати. Залякати переворотом, залякати ще чимось. Але тут також є своя проблема для росіян. Якщо порівнювати з українським Кримом, в Україні, пам'ятаєте, було таке декілька проросійських партій, які в 12-му році об'єдналися в Руський блок, так званий. Вони пройшли в місцевий парламент. Це те, що називається політична інфраструктура. Коли ти маєш свою партію, це, ти можеш не брати владу. Просто знаєш, хто з чиновників продається, хто з чиновників є твоїм союзником, кого треба ізолювати. І тепер давайте згадаємо 2014 рік, як швидко вони знали, кого з проукраїнських активістів, політиків ізолювати в Криму на час референдуму. Ну, таке враження, що називають, що у них були просто списки з адресами. І до кого можна звернутися, щоб вони продалися. Це дуже важливо. А Білорусь – диктатура. Лукашенко, ще раз, він не про білоруський, не про російський, не про український, він про лукашенковський. Він боїться за свою владу. І, відповідно, поява такої політичної сили структурованої для нього – це небезпека. І саме тому в Білорусі немає проросійської партії. Угу. І, відповідно, для росіян це проблема, тому що гаразд, вбити, скинути можна. А до кого звертатися? Агентура є, але от інфраструктури, щоб побачити цілісну картинку, немає. І тут знову-таки український приклад. А Донбас. Так, власні місцеві еліти, які були налаштовані, ну, не проукраїнські, називаємо так. Вони хотіли отримувати максимально, вони гралися на російських гаслах, вони хотіли отримувати максимальні прибутки. Але чи стали вони контрольованими? Росія змушена до сьогодні присилати туди так званих смотрящих з Москви. І беремо 22-й рік, Херсон, Херсонська область. Начебто по їх агентура говорила, що все є, люди є на місцеву владу, а владу-то набрати нормально не спромоглися. Хоча колаборанти є, але питання просто, щоб вони були не просто колаборанти, а розумні ті, хто можуть працювати. І от ситуація в Білорусі – це щось середнє між Донецьком 2014 року та Херсоном 2022. А навіщо тоді Лукашенко погоджується на всі ці перманентні зараз військові навчання, які відбуваються? Це такий компроміс? Це певний компроміс, тому що для Росії важливо, Лукашенко не має станом на сьогодні гарантії безпеки від більш потужних гравців. Він спробує відновити контакт, ну, кланіше, і Китай спробує, вони спробують відновити контакти з Китаєм, тому що восени вже минулого року на саміті ШОС рівень відносин Білорусі та Китаю був політичний, був піднятий на одну сходинку вище, ніж рівень відносин Китаю та Російської Федерації. Це певний знак від Китаю. Але на відміну, припустимо, від Казахстану,
Китай та Туреччина не давали політичних гарантій та військових гарантій Лукашенко. Угу. Відповідно, для офіційного Мінська це ідеальна картинка отримати в 2023 році певні політичні та військові гарантії, в тому числі проти Росії, потенційно проти Росії, від Китаю та Туреччини. І там у них дуже гарні відносини. І там є запрошення Лукашенки, для Лукашенки поїхати до Пекіну та до Анкари. Але допоки не відбулися ці візити, певних гарантій немає. Коли гарантій немає, є єдина сила, яка може будь-що робити з Білоруссю. І відповідно так, вони станом на сьогодні, вони спробують йти на певний компроміс, що давайте у нас будуть російські війська, ми будемо проводити навчання, і Україна буде тримати свої війська не на лінії фронту, а на кордоні. Тобто ви в будь-якому разі, як і, умовно кажучи, Пентагон, зараз не бачите умов для... Зараз, от якщо ми говоримо про місяць-півтора, так. Не бачу. Угу. Але далі, як би там не було, російські війська на території Білорусі. Про вирогідність, реальність обстрілів я сказав. Так, так. Питання політичної події, якщо, припустимо, починається або Китай починає замикатися в себе, або якщо Мінськ бачить, що немає інших альтернатив російському впливу, є проблема. Інша справа, що зважаючи на чисельність білоруської армії, від моменту, як можна побачити, що готується до війни? Перше, це доукомплектування особовим складом білоруської армії. Це означає призов не менше, ніж 20 тисяч осіб. Тому що більша частина сухопутних військ Республіки Білорусь – це так звані кадровані частини. Це означає, що у тебе є замість бригади один батальйон, який обслуговує техніку. Угу. І відповідно, це докомплектація після цього. Також саме з російським мобіком. Принаймні 3 тижні великі навчання. Не такі, як сьогодні, що вчаться росіяни, а білоруси присутні там одним-двома батальйонами, а саме з виводом бригад. Mm-hmm. Третє, це медична служба. Це означає відміна відпусток для медиків, причому як військових, так і цивільних. Хоча в певних регіонах. Четверте, це концентрація паливо-мастильних матеріалів на нафтобазах в південній частині Білорусі. От це і от якщо от пішли такі сигнали, такі знаки, то це означає, що через 3-4 тижні почнеться. Зараз поки ці сигнали, про які ви казали, вони відсутні, так? Поки що так. Тому що з іншого боку, от припустимо, якщо по мобілізації, була проведена звірка даних військових зобов'язань. Це не мобілізація. Але списки оновили. Можна говорити, що це показуха, можна говорити, що це небезпека. Угу. Тому що в випадку мобілізації в такому разі це значно швидше іде процес. Були внесені зміни до законодавства щодо призову медичного персоналу. Їх не призивають, але знову таки ситуацію для них дуже звузили. Угу. Це підготовча робота, це поки що не мобілізація медиків. Це не відміна відпусток для цивільних медиків. Але це підготовка. Це може бути просто демонстрація, це може бути пил в очі. Саме тому я говорю, що місяць-півтора, це відносно, скажімо, місяць гарантовано, це спокійно. А далі треба дивитися. Пане Ігор, а що є зараз армія Білорусі, скільки людей служить, яка техніка? Техніка приблизно така ж сама, як була в українській армії на початок 22-го року. Можливо, дещо краще, просто за рахунок того, що те, на чим їздили, воно обслуговувалося краще. Хоча в Україні, порівняно з 2014 роком, також прогрес просто колосальний. Mm-hmm. З точки зору боєздатності, то є сили спеціальних операцій. Це приблизно до 10 тисяч. Це ті, що відмобілізовані, що можуть. Але, знову-таки, сили спеціальних операцій – це не піхота, яка стоїть на фронті. Вони виконують певне спеціальне завдання. Або штурмують сухопутні війська. Це кадрирована частина. Немає жодної розгорнутої бригади.
На озброєнні та ж сама радянська техніка, загальна чисельність сил збройних сил Білорусі за законом, за списком 65 тисяч, реально по наявності ну, було десь біля 50. З цих 65 тисяч за списком 42-43 тисяч – це військовослужбовці, тому що є цивільний персонал. І, відповідно, не комплект як серед цивільного персоналу, так і серед офіцерів та солдатів. Тому реально можна говорити про 40, ну, 37-40 тисяч. Це означає, мінус 10 ССО, залишається 30. На все. І на авіацію, і на артилерію, і на все інше. З точки зору, скажімо так, власних напрацювань або цікавого озброєння. Ну, по-перше, хочу нагадати, що українська Стугна, яка дуже гарно це показує, це свого часу була спільна білоруська-українська розробка. Відповідно, технічної документації і там, і там. І кожна розвиває, в подальшому цей клас протитанкових ракет розвиває по-своєму. Але вони дуже схожі. І за характеристиками, і за ефективністю. Наступне. Нехай не багато, але 8 пускових установок. Це те, що виробляється в Білорусі, створено з китайцями. Це реактивна система залпового вогню «Паланес». Це те ж саме, що «Хаймарс», тільки більш нове. Тому що вона розроблена в 16-му році. На китайській базі. І там базова ракета, вона летить на 300 кілометрів. Це те, що хотіли б отримати москалі, але оскільки технології китайські, ага. Тут питання не залежить не від Лукашенка, а від Сі Цзіньпіня. Тому що точність така ж сама, дальність, ну я вже сказав, 300 кілометрів. А багато таких ракет є? Тут питання не лише ракет, питання в тому, що виробнича база знаходиться в Білорусі. Збудували завод, який виробляє і комплекси, і ракети. Угу. Це під містом з радянською назвою Дзержинськ, білоруська Койданова, є завод точної механіки, називається. Ці ж там полонези, до речі, є в армії Азербайджану. І вони дуже гарно це показали у Кавказській війні. З точки зору просунутості в засобах РЕП. Так, ну це і була спеціалізація білоруського ВПК. В Білорусі є гарні ефективні засоби боротьби з безпілотним літальним апаратом, які не просто глуші сигнал, які перехоплюються. Це, ну, насамперед, це сімейство, ну, бо лінійка станцій «Гроза». Починаючи від рушниці, закінчуючи великою станцією. Ці станції, вони продавалися на зовнішніх ринках, вони використовувалися у військових конфліктах Іран, ім'ї перехоплював американські дрони, американські ріпери. В Сирії використовували проти турецьких байрактарів, а в Лівії генерал Хафтар використовував проти турецьких байрактарів. Але питання, тут знову-таки росіяни були б не проти отримати такі станції, але тут питання позиції Ердогана. Якщо байрактари на українській стороні, то, звісно, що він не дуже хоче, щоб засоб боротьби з'явилися у росіян. Притому Лукашенка залежить від Туреччини, тому що Туреччина – один з ключових контрабандних хабів в обході санкцій, які накладені на Білорусь. Зрозуміло. Пане Ігор, ви живете на Київщині, заради безпеки не буду казати, де саме. Питання до вас радше. Чи у вас є якийсь зібраний чемоданчик на випадок все-таки нападу з Білорусі? Ну дивіться, ну, один раз, коли входили, я мав досвід життя під еміграцією. Під окупацією, так. Під окупацією. Добре, що, скажімо так, коли була евакуація, все ж таки отрималося виїхати, тому що, ну, як виявилося, що після, в тому числі таких, як я, шукали активно. Ось, тому, з точки зору життя, ну, от я своїм сусідям говорю дуже просто. Що дивіться, зважаючи, що в Білорусі мене хочуть посадити ще з 2008 року, що в Росії я дуже довго був в федеральному вишуку, дивіться, якщо я вдома, якщо п'ю гарбату каву, сидимо спокійно. Якщо треба, скажімо так,
якщо є небезпека, просто на балкон вивішу великий напис «Валимо швидше». І все, тоді валимо. Ви тільки що розповіли про те, як вас шукають, як вас хочуть посадити. Що таке Білорусь зараз для звичайного білоруса, який не виїхав за кордон? Питання. З одного боку, так, є репресії. З другого боку, білоруська влада, вона спробує все ж таки демонструвати певну перспективу змін. Тому що начебто починають готуватися до електоральної кампанії, оголосили рукам міра. Лукашенко заявив, що тим, хто виїхав, буде протягнута рука, але при тому продовжує садити. Тому з точки зору тих, хто не цікавиться політикою, давайте згадаємо, що перед війною в Україні також таких було багато. А мені все одно тощо. От для тих людей, в принципі, нічого страшного. Для тих людей, хто єдине подражники, це проблема для білоруської влади, це перспектива війни. Особливо перспектива війни проти України. Тому що це дуже непопулярно. Щоб ви розуміли, в російській соціології дає підтримку війни проти України в розмірах від 70 до 80%. Білоруська соціологія дає несприйняття війни Білорусі проти України в тих же самих розмірах 70-80%. Угу. Тому так, війна лякає. З точки зору симпатій, тут так працює російська пропаганда, дуже потужна білоруська. Але білоруське суспільство, воно сегментоване. І на цінностному рівні, і в тому числі в результаті політичної кризи. І кожен з цих сегментів, він має власне інформаційне поле. От дуже цікава ситуація, що російська пропаганда, вона спробує демонізувати Україну і українців. Але цю пропаганду, ці російські канали, білоруські держави, їх дивляться не на більше 40% населення. От внутрі цієї групи, так, є зростання проросійських настроїв, українці не хороші, українці бандеровці, враги, фашисти. Але сама ця група за рахунок того, що людям не подобається війна, вона починає звужуватися. Так вони радикалізуються, але вони звужуються. І є інші групи, приблизно така ж сама, біля 35%. Це ті, хто категорично не сприймає Лукашенко. І от поміж ними є ще декілька груп з абсолютно різними. От з точки зору симпатії, з урахуванням російської пропаганди тощо, симпатії вони приблизно однакові щодо України, щодо Росії. В оцінці причин війни, хто розв'язав війну, одні говорять, може бути українська політика, другі говорять, Росія. Угу. На превеликий жаль, це з одного боку можна сказати, що порівняно з російської пропаганди це плюс, тому що російський наратив про те, що Україна агресивна держава, зайшов лише до приблизно 30% населення. Але з точки зору білоруського суспільства, розумієш, що з цим треба працювати, це дуже велика проблема. А можна зараз якось працювати, щоб усунути Лукашенка? Стан на сьогодні він працювати можна. Просто питання, що це має бути, скажімо так, планомірна робота на те, що було у 2020 році. Тому є декілька сценаріїв, і якщо ми говоримо про перспективу після війни, то для Лукашенки є 6 умовно ключових сценаріїв, там як закінчиться війна, яка буде позиція Білорусі. Для Лукашенка шанси залишитися лише в 2 з тих сценаріїв. Але питання в іншому. Що ще 2 шанси це те, що Росія поглинає Білорусь. От з точки зору Білорусі, навіть з точки зору українців. Питання ж не лише Лукашенка. Питання в тому, щоб сусід був прогнозований, принаймні. Угу. Нехай не на одних цінностних позиціях з тобою, але принаймні прогнозований. Що його слово – це його слово. Тому, звісно, що шанс, варіанти є. І як і в 2020 році, я переконаний, що
цей електоральний термін – це останній повний електоральний термін Лукашенка. Це означає від виборів до виборів. За яким сценарієм він буде сходити, чи будуть його сходити, це вже питання інше. Що таке незалежність Білорусі? Те ж саме, що незалежність України. Ну, я розумію, просто зараз, коли там Лукашенко, мені доволі складно назвати Білорусь незалежною як нація політична, навіть так. Дивіться, з точки зору політичної нації, з точки зору сприйняття, ще раз, є ситуація в державі, позиція держави. І залежність держав від зовнішніх факторів. Угу. На сьогодні, на жаль, так, залежність держави Республіки Білорусь від російських факторів дуже-дуже висока. З точки зору цінностно і розуміння, то, ну, перепрошую, це нічим не відрізняється з точки зору громадян країни. Угу. Скільки зараз людей живе в еміграції з Білорусі? Ну, є різні оцінки. Питання хвилі еміграції, економічно-політична, ну, десь приблизно близько 200-300 тисяч, не більше. Ага. Я, чесно кажучи, думав, що дещо більше є. Ви згадали про 6 сценаріїв. Перемога України як змінює Білорусь? А дивіться, дивлячись, яка перемога. Угу. Ще раз, давайте сценарій закінчення війни. Перший сценарій – це те, що вигідно. Сценарій – те, що Україна капітулює, розглядати, я думаю, що вже не будемо. Так? Так, давайте, так. Да. Далі йдемо сценарій, ще один, на превеликий жаль, маловірогідний. Капітуляція Росії. Тому що капітуляція, вона передбачає, що органи державного керування не спроможні контролювати ситуацію на власній території. Україна веде війну, в першу чергу зброя, Канада не нашим партнером. І ми навіть сьогодні маємо обмеження використання цієї зброї по російській території. Ми маємо обмеження на вхід наших військ на російську територію. Давайте згадаємо контрнаступ на Харківщині. Подивіться, будь ласка, карту. Це дуже легко було з Харківщини зайти та пройти 50 кілометрів, щоб увійти на Луганщину по російській території. І вона була не укріплена. Але ми маємо обмеження від наших партнерів. Тому з точки зору капітуляції Росії, що Україна там веде зовнішню адміністрацію, ну, на превеликий жаль, це поки що мало вірити. Станом на сьогодні. Звісно, що Росія робить все можливе, щоб максимально демонізувати себе в очах інших, тому ситуація може змінитися. Але станом на сьогодні нам зброї не дадуть для походу на Москву. Називаємо це так. Угу. З іншого боку, ми змогли переконати наших партнерів, що визволення Криму – це українська справа. То, над чим Росія працювала 5 років, виводячи Крим там за дужки, що от є Донбас, а от Крим – це окремо. Це вже зруйновано. Крим – це Україна і крапка. Тому тут питань немає. Відповідно, варіант перемоги України. Найкращий варіант – Україна виходить на кордон 91-го року. В такому разі для Росії в будь-якому випадку це Росія заходить в політичну кризу. Тому що жоден російський цар, який визнавав політичну поразку, довго не сидів. Чи то цар, чи то генсек, будь-хто. І тут питання самого Криму. Тому що Крим вже наш, камні з неба. І ще з 14-го року. Тому в такому разі Росія буде виходити в внутрішню політичну кризу. Це, ну, на зразок того, що було на початку 90-х. Ну, кінець 80-х, початок 90-х. Таке не раз траплялося в російській історії, і кожного разу, коли Росія у внутрішній політичній кризі, то частина держав, які в Москві вважали власне периферії, вона отримала шанс відскочити з-під російського кола. Давай так, 17-й рік після, дивимося, смерть Сталіна.
Так, це не була поразка політична, але була боротьба еліт за місце. Давайте згадаємо Китай, Албанія, Югославія. Вони перестали бути радянськими сателітами. Вони не стали демократією. Вони залишились комуністичними, але вони перестали бути проросійськими. Кінець 80-х тощо. І тому така поразка, вона, перепрошую, створить дуже великі і гарні шанси для того, щоб те, що Росія сьогодні вважає своєю периферією, щоб воно відскочило від Росії. І тепер дивимося з точки зору Лукашенка. От у нього буде два варіанти. Перший, якщо він відчує, коли Росія ще терпить поразку, знову-таки так званим маневром Маннергейма, піднять руки і сказати, що я не при чому, давайте я рештую пару російських генералів, які залишилися на моїй території, і Білорусь нейтральна країна, маловірогідна, але в такому разі він виходить, перепрошую, героєм. Він навіть не просто зберігає позиції. Він виходить, як вийшла керівництво Фінляндії в 45-му році з Другої світової війни. На стороні добра. На превеликий жаль. І інший варіант, він до кінця з Путіним. В такому разі, так, слідом за Росією, питання, що підсилюються і групи впливу внутрі Білорусі, які не пробачають, навіть найближче оточення Лукашенка, які не пробачають йому за шквар цих років, ну тоді з диктатором щось трапляється. Як бачите, навіть у випадку поразки Росії два варіанти для Білорусі. Випадок, скажімо так, коли заключається мирна угода, але не з повної поразки Росії, так, грубо говорячи, Україна не цілком визволила Донбас та Крим, а зупинилась десь частково увійшовши на ці регіони, так званий ЛДНР та Крим, але далі певна політична угода по дорожній карті, як вони будуть повертатися там протягом 5-7 років. На превеликий жаль, це також реально. Знову таки, в такому разі для Лукашенка погано, якщо він до кінця з Росією, але шансів зробити маневр Маннергейма у нього також немає, тому що Росія ще присіє. І тоді для нього ж зростає загроза з Російської Федерації. Тому що задля того, щоб зробити певну компенсацію, показавши зовнішню політичну перемогу, Кремлі потрібно вирішити проблему Лукашенка. Це те, що було в 95-му році після поразки, коли почалась так звана інтеграція, після поразки Росії в першій Чеченській війні. І ще один варіант, це для Лукашенка він на кращий. Для нас, на превеликий жаль, найгірший. Це коли все ж таки Росія на певному моменті буде спроможна протягнути тезу або перемір'я, або призупинки вогню, ну фактично Мінськ, якийсь аналог Мінська 3. Угу. Зупиняємось там, де є, а далі дуже довго ведемо переговори. В такому разі, з одного боку, Росія зайнята Україною і впливом. З другого боку, Україна не має сил, щоб задати питання, ой, що там у нас на півночі. І Лукашенко спробує, як в 14-му році, працювати з тим містом. Для нього, на превеликий жаль, це найкращий результат, для нас це найгірший. Пане Ігор, хотів би на сам кінець два більше особисті питання до вас поставити. В інституті так, про вас пише, володіє англійською та білоруською мовами, ще й українською, звичайно. Який відсоток білорусів зараз знає білоруську, який нею користується? Чому для вас білоруська важлива? Це вже так особисто. Ну, для мене білоруська, вона рідна, просто в нас. І мій син, скажімо так, для нього було... Ну, скажімо так, мій син вже в дитячому садочку вивчав російську. Чи все розуміти російську? Угу. Ось, ну це просто природня, це ну, своя мова і все. Я не знаю. Я не роблю, перепрошую, є певна категорія людей, які з цього роблять якийсь там громадянський вчинок. Я якийсь там мовний. Я не такий герой.
просто лінива, дуже лайдаща людина. Мені простіше говорити білоруською. Українська схожа от, на ефірах там, з людьми, якщо з українцями, або білоруська, або українська. Якщо по роботі це потрібно, я говорю російською. Ну просто, тому що просто я лайдаща людина. Все. Тут не треба шукати чогось. З точки зору знання білоруської мови знають, ну, знає більшість. Угу. Хоча зараз вже є певна, на превеликий жаль, частина молоді, в тому числі, яка володіє дуже багато. І у якої є проблеми з розумінням. Їх поки що небагато, але вони є. І це дуже велика проблема. З точки зору користування тут, якщо брати статистику, статистика говорить про 30%. Якщо брати реально, то швидше за все у селах, в сільській місцевості, так, там десь навіть більше за 50 є місцями, але русифікація вона дуже потужна була, да і є. А якщо брати міста, то десь в межах 5-7% це у великих містах і дещо більше у малих. А з іншого боку, от останні декілька років, це років 8, вони зробили дуже цікавий переворот, який надає певного оптимізму. Тому що раніше радянська пропаганда, частково лукашенківська, на початку, коли він хотів стати частиною російської політичної еліти при старому Єльцині, вони демонстрували і показували білоруську мову, виставляли як сільську мову, на якої не можна щось виказати. Ну, тому що в Україні те ж саме. Uh-huh. От десь на межі 18-19 року відбулася така малопомітна зміна, але у багатьох головах це фактично революція. Коли приїжджає людина, яка говорить з білоруською мовою, кудись в невелике місце, особливо на сході Білорусі, вони кажуть, ви що, з Мінська приїхали? Мова почала сприйматися як мова еліти. На білоруській мові почали, щоб відокремитися від загальної хвилі, навіть реклами, елітні бренди почали вести рекламу на білоруській мові. Дуже цікаво, що не зовий сегмент ціновий, а те, що коштує дорого. І це дуже цікавий процес, на превеликий жаль, він іде, мало помітно, і станом на сьогодні він дещо придушений, але він надає певного оптимізму, тому що не все ще згублено. Режим Лукашенка не тисне, умовно кажучи, на ці бренди, аби вони білоруською мовою не рекламувались, білоруській мові? Ні, по рекламі ні. Тут дуже цікава ситуація, тому що Лукашенка, ще раз, він дуже любить свою владу. Він догрався в інтеграцію з Росії так, що йому зараз треба шукати, що ми відрізняємося від Російської Федерації. Але повернутися до білорусізації він не може, тому що він сам починав русифікацію. Uh-huh. Диктатор не може визнати, що він помилявся. І в результаті тут цікава гра починається. От зараз вона призупинена, але думаю, що вона буде повторюватися, як було до 2020 року. Коли низові ініціативи з розвитку білоруської мови, з популяризації, тощо, на них держава або їх не помічала начебто, або реагувала. Тому що зараз, на жаль, останні два роки є відкат назад. Але далі це питання збереження власної влади, подивимося. На сам кінець, яку Білорусь ви хочете бачити, які зміни повинні бути? Білорусь, яка розуміє, куди вона йде, просто з точки зору прогнозованості. Білорусь, отут зараз можливо комусь не сподобається, Білорусь, яка розуміє баланс інтересів і своїх сусідів, і глобальних гравців, і вміє на ньому грати. Яка не підвисає на розтяжках там захід, схід, північ, південь. Вона розуміє, що в світі є чотири сторони світу, чотири напрями. І можна грати на всіх чотирьох, а не на двох. Але при тому Білорусь, яка держава, яка є господарем свого слова, сказала, зробила.
Дуже дякую вам за розмову. Дякую вам. Спасибі. До побачення. На все добре. З Ігорем Тишкевичем, аналітиком Українського інституту майбутнього, говорили про ситуацію в Білорусі та те, як вона впливає так на Україну. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.